Мешканка Красилова Марія Івінська, котра прийшла на відкриття скульптури, вважає Діву Марію однією для всіх конфесій. Ми дуже раді, ми дуже щасливі, що дожили до такої пори, що можемо так спокійно прийти тут і що бачимо, образ побачимо нашої Матері Божої, Божої Матері, яка царює по всьому світі. Гроші на статую Діви Марії прихожани збирали впродовж 2 років, каже настоятель парафії Римо-католицької церкви отець Матвій Сиборський. Кошти ми збирали у парафіян, також для інших простих людей. Може, кожен може скласти свою пожертву. Ми назбирали. Для мене це диво, тому що в нас немає олігархів, мільярдерів. Люди приносили по 10 гривень, 100 гривень. На створення скульптури пішло 6 місяців, розповідає автор, львівський скульптор Роман Кикта. Десь так подальшому склалося, що цей ескіз був розглянутий і на міській раді, і ухвалений, і з Божою поміччю була створена така от скульптура. Це є апокаліптична Мадонна. Образ жінки в образотворчому мистецтві якраз в такому ракурсі зображається з такою, власне, символікою сонця та місяця. Є оця дуальність добра і зла. Є оця тривога, яка передана через оці грані, через оці площини. Красилівський міський голова Ніла Островська відкриття скульптури вважає історичною подією для міста. Ми, звичайно, були дуже раді і це місце вибрали разом з депутатами. І надіємося, що це дійсно буде покров Пресвятої Богородиці для всіх жителів, для нашої громади. Звичайно, ми облагородили це місце, ми хочемо, щоб воно було якнайкраще. Статую Діви Марії освятив єпископ із Польщі Ян Нємець. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.